Добрий день, шановні глядачі. Коротше, рішив я поїхати на рибу. Погодка супер. Дома сидіти нема чого. І я вирулюю зараз. Поїду на Буг, закину, попробую, що там, як там. Так, під'їхав я до ГЕСу. Це моя тачка. Став коло воріт. Дальше пиздую пішки. Машин дохуя. Люди теж сидять везде під берегом. Значить, може щось трошки і ловиться. Сьогодні жара піздец. Я думаю, що має щось бути трошки. Пиздую, блядь. Під цього горба. Підйомчик тут, звісно, заєбісь, блядь. А ще й машини сюди виїжджають. Треба якимось, блядь, не знаю, блядь, супермощним, блядь, двіжком хуярити, блядь, на першій передачі. О, вже потихеньку відкривається вигляд, панорама. Ще, блядь, хоч би місця були там свободні, бо я далеко йти не хочу. Окей, йдемо далі. Коротше, хочу пройти на рибу, блядь, мене не пускають дикі собаки. Коротше, я йду туди, воно йде туди. Я туди, воно туди, ще й пиздить на мене. Що робити, хуй його знає. Ладно, зараз я якось буду найобувати їх. Так, пиздую. Ось думаю сюди спускатись. Трошки недалеко за ГЕС відійшов. Далі туди йти не буду. Надіюсь, якщо тут зайнято, то вже тоді піду, а так то поки ні. Я отак по дорозі йду, я пригадую, як в ці місця ще колись ходив. Ще коли реально був малий, не знаю, років. Може 17 назад. Це було так давно, що перші рази я сюди як приходив з мальком, що я вже навіть забув, що таке було. Настільки це було давно. І якось було все по-іншому. І от знов сюди приходжу. І це класні місця. Тут просто супер. Ось, нарешті дійшов до такого місця. Це місце, то саме, в якому ми з Патричалою ловили в 2016 році, осінню 2016. Дуже давно, один раз ми сюди приходили, нічого не зловили, було дуже холодно. Жовтень місяць, ще й плюс дощ тоді хуярив. От. Але я далеко не хочу йти, коротше, спустився сюди, дивлюсь, тут теж куча всякої хуйні під ногами. Коротше, поломані вудочки якісь, що хочеш. Ось, празнували тут, відпочивали, бачу, і так далі. Тобто тут активно перебувають всякі рибалки, і бухарі, хто хочеш. Я тепер знову попробую тут половити, просто чисто для прикола. Ще таке маленьке, але наболіле звернення до людей. Я не знаю, може хтось побачить. Може побачить навіть ті, хто це зробив. Ну, ось я приходжу на таке хороше місце, а тут лежить куча мусору. І це просто так обурює, що немає слів. Я просто бажаю таким людям підхопити якусь африканську малярію і здохнути просто. І так, шановні глядачі, я не знаю, хто як ловить, але тисячу раз вже вам показували, я і мій корифей, що так, беремо маночку, нормально замішуємо, трошки підсипаємо, щоб була така і густа,
і рідка. Ну, в мене щось, коротше, вона ось полежала, стала взагалі така густа, що пиздець. Зараз. Тупо пластилін. В принципі, це теж нормально. Твердий такий шарик. Раз, ногачок. Да, вона стає отака липка, типу нормальний пластилін. То, що треба. Коротше, дорогі підписчики, ловлю поки. На годиннику 13:46. Ловлю вже десь з півчаса. Поки ще нічого не зловив. Тако, щось таке буває, нюхає. То поплавок просто тоне і затримується, непонятно, якась хуйня робиться, от як зараз. Щось там трохи дригається, не можу поняти, риба, не риба, може це якісь водорослі. Але буває таке, типа дергає як риба. Так що, в принципі, інтересно. Погодка заєбісь. Кайф. Короче, якийсь, блядь, йобік, нахуй, кинув там сітку. Зараз лодкою по кругу плаває, заганяє в сітку рибу. А я стою, блядь, з вудочкою. Думаю, що щось зловлю, але хуй там, блядь, бо такі підараси вже повилавлювали сітями. Все ясно, ясно. Можете подивитися. 5 минут мужик тягне, блядь, кучу риби. Заєбісь.
Пішов, пішов. До речі, оцей мужик, що сіткою тут ловить, то він, походу, ось в цій хаті і живе. Помню, тоді, пару років назад, як ми сюди приходили, тут був такий, блядь, коротше, якийсь кіпіш галімі. Жінка чи хто вигнала його, блядь, з тої хати, а цей мужик, блядь, назад ломився, гупав там, блядь, і бачив, кричав, типа, щось, я тобі, блядь, на голову цю хуйвалу надіну, чи що, ну такий алкашовський бред цей галімі, а ми тут собі сидимо, всикаємося, пиздец, блядь. Так що, да, мужик веселий. Блядь, по бокам такі коні кидаються, випригується риба з води, блядь, доверху. То просто боком, блядь, пропливає. Ну це піздец. А зловити ніхуя не виходить. В принципі, воно не сильно і дивно, бо я так сьогодні трошки халатно до цього віднісся. Халатно трохи підготувався. Я ловлю без прикормки. Без дезодоранта, а до збоку подивіться, бля, їбана ти, блядь, бачите нахуй. Випригує. Туди-сюди, блядь, то просто вертикально підпригує, ну взагалі піздец. Такі добрі караски. Я, коротше, ловлю без прикормки, без дезодоранта. Просто на одну вудочку, на один гачок. І воно, коротше, нічого не виходить. Щось таке підпливає, нюхає, буває. Але не заглатує. Так. Фух. Ще хочу передати привіт корифею нашому, якого ви дуже добре знаєте, Патріку Віталію Анатолійовичу. Да, сьогодні я без нього. Сьогодні він відпочиває собі в себе вдома. П'є пивко, коротше. Радується життю. І, а я, типа, поїхав, рішив сам, бо вже не зміг втриматись. Ще плюс. Привіт ще одному богові риби, Олександру Зімі. Він зараз сидить в Вінниці, да, він подивиться це відео, так що, Олександр, привіт. Давайте теж виходьте і хуярте цю рибу, блядь, бо її вже треба хуярити по-чорному. Коротше, все, пиздую я додому, назад. Не зловив ніхуя. Ну, в принципі, я вам розказував, що так вийшло. І тому я вирішив. Сьогодні підготуюся, завтра піду і бомбану жорстче. Так що, сьогодні так, я пристрілявся, я все поняв. Завтра прийду ще раз і все зроблю так, як треба. Короче, ще як сидів, блядь, прийшло два довбойоба, почало з боку крутитись. Я вже поняв, що це все. По-перше, нічого не ловиться, блядь. По-друге, блядь, куча людей. Воно, блядь, неприкольно, блядь. Я взяв, змотався і пішов. А завтра треба буде зранку, блядь, приїхати нормально. Зарядити. І зробити все так, як треба. Короче, добре. Давайте. Чекайте слідуюче відео, я завтра постараюсь бомбанути. Все, всім пока.